Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. У Центральному районному суді міста Миколаєва триває обрання запобіжного заходу чоловікові, який стріляв у дітей у Новій Одесі. В залі суда зараз працює наша колега Олена Міщенко. Матеріал ми підготуємо на 19-ту, а зараз я пропоную подивитися коротке відео із зали суда. Ви не заперечуєте, вірно, я вас розумію, що фактично ви не заперечуєте підозру, крім там деяких її, да? Щодо умислу, направлення умислу, да? Не заперечуєте підозру. Це не умисно. Але факту причетності ви не заперечуєте. Факту причетності не заперечуєте? Ну як це? Ні, так? Я ж прийдете, ну причетності. Причетними. Так, да. Ну це неумисно, повірте. Я не знаю. Умисел, мета це одні складові. Але те, що ви були учасником цих подій, так, ви не заперечуєте. Ні. Тож алібі, як ви казали, що ви були в іншому місці в цей час, такого немає. Ви визнаєте, що це ви, так? Сьогодні на Миколаївщині люди перекрили одразу дві траси державного значення – Н-11 та Н-14. Вимагають повернути до Миколаївської області гроші на ремонт доріг. Йдеться про 99 мільйонів, які 5 вересня уряд забрав. Жителі села Восіяцьке Яланецького району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. І обіцяли ж, приїжджали в апрелі, обіцяв, що в июлі почнуть робити. Ну, що вони зробили? Насипали мост, щоб війну строїли. Отой. Скоро поламається. Там же ж трещини вже, що. Обіцяли, що об'їзну дорогу робити. Траса залишається перекритою і в ці хвилини. Сьогодні ж відбулось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть іншій області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. В Миколаєві протягом двох днів невідомі поламали фотозону на розі вулиці Соборної та проспекту Центрального та арт-об'єкт напроти будинку художників. По роботі в 8 часов утра наша бригада приїхала для того, щоб прокладувати плітку. О 8 годині ранку наша бригада приїхала для того, аби покласти плитку, стелити її далі. І побачили, що ліхтар зламаний. Хтось, напевно, на ньому намагався, або залазив, або ще щось. Викликали бригаду, приїхала бригада ремонтників, зняли ліхтар і поїхали лагодити його. Більш міцним будуть варити, чи удосконалити його будуть. Це дуже поганий поступок. І я вважаю, що це... Дуже поганий вчинок. І я вважаю, що цей вчинок негідний громадянина нашого міста. Тому я вважаю це ганебним вчинком. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза обіцяє, що лавку відремонтують. Неприємна ситуація сталася, я так розумію, сьогодні, мабуть, вночі. Демонтували його вже буквально зараз. От я приїхав, дивився на цей процес, як демонтували. Сподіваюсь, що сьогодні-завтра його відремонтують. Ми, в принципі, ще не встигли, скажімо, там, оформити акти там, приймання здачі. Тобто він ще, в принципі, не був готовий. За нього ще навіть кошти не були сплачені. Такі арт-об'єкти мали встановити по всьому місту. В принципі, в Миколаєві поки що не багато таких арт-об'єктів. Буквально вчора розмірковували і почали вже підбирати певні ідеї, щоб продовжити цей асоціативний ряд з ліхтариками.
На проспекті Центральному також реконструюють фотозону «Я люблю Миколаїв». Це відео з камер спостереження. Видно, як хлопчик стрибає по літерах, потім провалюється в одну з них. Юрій Ковеньов виконував цю фотозону на замовлення. Пояснює, строк виконання робіт був маленький. Так як були дуже зжаті у нас сроки, 10 днів, всього лише займала ця робота, тому часть робіт ми не продумали. Не продумав момент, що люди будуть бігати по них, будуть сідати на них. Думали, що просто зіпруться на них чи сядуть на букву О, тому що вона усилена. Сьогодні першу букву вже зняли для реконструкції. Її мають встановити сьогодні по обід. Всю фотозону мають замінити до кінця цього тижня. По 3 букви за день і вони будуть міцнішими. Розповіли, і як далі реконструюватимуть сквер позаду. Сквер планується розширитись аж до Макдональдсу. Виконан буде в такій же інтерпретації, як і планується ще додаткова лавочка. В стилі, як уже є у нас, як ми бачимо, полукругом, щоб ще більше людей змогли комфортно сидіти та насолоджуватися красивими видами нашого рідного міста. Скільки коштують роботи, не говорять. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній універсальній бібліотеці імені Хмирьова відбулась презентація україномовного видання книги секретаря міської управи Григорія Ге. Історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при Герлі Інгулу 1790-1890 років. Постать Ге, вона більш знакова, ніж важлива, тому що все-таки його називають літописцем міста Миколаєва, і його заслуга в тому, що він розповів історію міста широкому загалу. Я гадаю, що його книга була досить популярною, тому що тираж був досить серйозний, хоча й не збереглися лише окремі примірники. Книга написана не з позиції військового суднобудування, як ми звикли, а з позиції міської громади, з позиції її благоустрою, стабільності і безпеки. Тобто ця книга про миколаївців, для миколаївців, що на сьогодні може слугувати, до речі, гарним підручником з місцевого самоврядування або ж з політичної боротьби, оскільки вона писалась, дякуючи Богу, не професійним істориком, а професійним політиком. Як розповів Валерій Чернявський, книгу переклали українською, щоб наблизити до читача. Саме український переклад, він відкривав широкий люфт для адаптації текстів. У зв'язку з цим книга добре читається, сприймається пересічним читачем. Саме для цього було витрачено стільки душевних сил і енергії. Під час презентації говорили і про заходи вшанування пам'яті Григорія Ге. На будинку, який він збудував і в якому мешкав, встановлять меморіальну дошку. Зараз будинок виглядає так. Фасад потребує ремонту. За 3 місяці від тієї зйомки там нічого не змінилось. А от могилу Григорія Ге упорядкували. Там городяни організували прибирання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтеся з нами. На все добре.